Mesdames et messieurs, faites un tonnerre encore une fois, un tonnerre d'applaudissements à Losha Rolnikov, mesdames et messieurs. Привіт, мене звати Льоша, я живу в Україні. Щось чули про нас останнім часом, ні? Bonjour, mon nom est Lyosha, je vis en Ukraine. Avez-vous entendu parler de nous récemment? Ні, якщо що, ми саме та нація, яка витіснила з новим ковід. Nous sommes les gens qui avons remplacé le Covid dans les médias. Сьогодні буде унікальне шоу, тому що в будь-який момент до нас може приєднатися російська ракета. Ce soir, ce sera peut-être ma dernière performance. Une roquette russe peut arriver à n'importe quel moment. Але в цьому випадку ніхто не зможе сказати, що шоу було не бомба. Mais du coup, je pourrais dire que j'ai vraiment mis le feu. Як вам описати? В нас іде війна, і ви коли-небудь просиналися о 5 ранку через вибухи? І я маю на увазі справжні вибухи, а не просто наслідки горохового супу. Vous avez déjà été réveillé à 5 heures du matin par des explosions? Je veux dire, des vraies explosions, pas juste les effets d'une soupe à l'oignon. Я вам скажу, це не найкращий будильник. Просто ти не можеш переставити вибухи трішки на пізніше і лягти спати далі. Eh bien, je peux vous dire que c'est pas la meilleure sonnerie du monde. Et surtout, les explosions, on ne peut pas les retarder d'une heure et aller se recoucher. Я вам більше скажу, Я вам більше скажу, у хіт-параді найгірших будильників вибухи стоять десь перед зґвалтуванням. Au hit parade des pires réveils matins, les explosions, c'est juste avant le viol. Просто смішно, що все життя наполегливо працював, щоб я міг спати не в підвалі. Але, очевидно, Путін працював наполегливіше. C'est marrant, j'ai travaillé très dur toute ma vie pour ne pas dormir dans une cave, mais apparemment ce connard de Poutine a travaillé plus que moi. Росія знищує наші міста, наше життя, але їх пропаганда каже, що все нормально, чуваки, все нормально. Просто це саме ваші терористичні будинки і школи першими напали на наші мирні бомбочки. La Russie détruit toutes les villes d'Ukraine, mais la propagande dit que ce sont nos maisons et nos écoles qui se sont jetées sur les bombes pacifiques russes. І життя під час війни – це жахливо. Спочатку. В перший день ти взагалі ні про що не можеш думати. У тебе в голові просто жахлива порожнеча. Як і у доктора, який робить Путіну масаж простати. La guerre, c'est terrible. Le premier jour, tu ne peux plus réfléchir. Ta tête est complètement vide. Comme un docteur qui s'apprête à faire un toucher rectal à Poutine. Але потім ти починаєш думати, як допомогти собі, оточуючим. А потім, одного дня ти бачиш сонце і такий, який класний день, я піду погуляю, поки вони не почали бомбити і вбивати нас. Puis tu commences à réfléchir, à essayer de trouver des solutions. Tu aides ta famille et les gens autour de toi. Puis un matin, tu te lèves, tu regardes le soleil et tu te dis « Quelle belle journée, je vais faire une balade avant les bombes ». До цього шоу Тано сказав мені, а давай ти напишеш жарти про те, що в тебе, можливо, заберуть в армію воювати проти росіян. І я такий, чувак, це ніби я плаваю з голодними акулами, і ти мені кажеш, слухай, а можливо ти придумаєш жарт про те, що в тебе замість руки буде культяпка. Avant ce spectacle, Tano m'a dit « Est-ce que tu pourrais trouver des vannes sur le fait que tu vas probablement rejoindre l'armée et te battre contre les Russes ?»
J'ai répondu « Ok, mais c'est comme si je nageais avec des requins affamés et toi sur le bateau tu me demandes « Lyosha, est-ce que tu pourrais trouver une blague sur le fait de perdre un bras ?» Так, всі кажуть, що наші бійці дуже сміливі, і це правда. Але дуже легко бути сміливим, якщо в тебе немає вибору. Просто Збройні сили України знають, що якщо в них щось не вийде, держава дасть зброю таким жопоруким, як я. Tout le monde dit que les Ukrainiens sont courageux. C'est vrai, mais c'est facile d'être courageux quand t'as pas le choix. Si nos soldats échouent, le pays va donner des armes à des débiles comme moi. Щоб ви зрозуміли, одного разу в тирі, щоб виграти м'яку іграшку, я мав поцілити у надувні кульки. І в результаті мені довелося зашивати 3 м'які іграшки. Ну, і працівника цього тиру. Un jour à la foire, au stand de tir, pour gagner des peluches, il fallait tirer sur des ballons. On a dû recoudre 3 peluches et le forain. Тому зброя в моїх руках – це небезпека для всіх оточуючих, для моїх друзів, для всіх українців, навіть в далечині мігруючих птахів. Dans mes mains, les armes, c'est dangereux pour tout le monde. Mes amis, les Ukrainiens et les oiseaux migrateurs. І я послав свою сім'ю подалі від небезпеки в Німеччину. Хто взагалі думав до війни, що в Німеччині буде під час війни безпечне місце? J'ai envoyé ma famille à l'abri en Allemagne. Qui aurait cru que pendant la guerre, l'Allemagne serait un endroit sûr? Але щоправда, спочатку я хотів послати їх в Париж. Я подзвонив Тану, попросив допомогти нам, прийняти їх, поселити у себе. Але він такий, давай краще стендап. Au début, je voulais les envoyer à Paris. J'ai demandé à Tano de m'aider en les hébergeant chez lui. Il m'a répondu « Tu devrais plutôt faire un sketch. » О, до речі, чоловіки, які думають, що втомилися від своїх дітей, своєї дружини, повірте, ви лише в перший день видихнете. Потім стає дуже тяжко. Дуже. Тому що на другий день дружина згадує про функцію відеодзвінків. Au fait, très important, je voudrais passer un message aux hommes qui en ont marre de supporter leurs femmes et leurs enfants. Croyez-moi, quand ils ne sont plus là, seulement le premier jour, vous êtes soulagé. Ensuite, ça devient très très difficile. Car dès le deuxième jour, ta femme découvre les appels vidéo. Взагалі, до війни в Україні постійно точилися політичні суперечки. Але сьогодні вся країна об'єдналася проти загального ворога. І всією країною ми вже не можемо дочекатися закінчення війни, щоб знову почати розісратися між собою. Mon pays est fracturé depuis longtemps à cause du nationalisme et de la politique. Mais aujourd'hui, toute l'Ukraine est unie et soudée contre un seul ennemi, la Russie. Vivement la fin de la guerre, qu'on recommence à se foutre sur la gueule entre nous. Так, Путін дійсно каже, що ми фашисти, нацисти. І це якийсь абсурд. Я коли це вперше почув, я ледь не впустив свою свастику. Poutine nous traite de nazis, c'est absurde. Mais pour éviter toute confusion, j'ai abandonné ma moustache de Charlie Chaplin. О, і як вважає Росія, в нас є ядерна зброя, біологічна, хімічна. Та взагалі, вони скоро скажуть, що ми взагалі винуваті у всіх бідах. Вимирання динозаврів, коли Титанік затонув. І навіть саме найгірше – розпад Daft Punk. Les accusations absurdes ne s'arrêtent pas là. Si tu écoutes la Russie, on a la bombe atomique, des armes chimiques et toutes les tragédies sont de notre faute. L'extinction des dinosaures, le naufrage du Titanic et la pire de toutes, la séparation des Daft Punk.
Так, війна показує не тільки де справжній ворог, але й де справжні друзі. Цілий світ нам допомагає. Америка дає нам зброю, Європа надає притулок біженцям. І навіть Китай нам послав найкращі побажання. La guerre nous montre nos vrais amis. Les États-Unis nous envoient des armes, les pays voisins accueillent les réfugiés et la Chine nous a envoyé ses sincères salutations. І зараз російська економіка просто в глибокому нокауті. Ну, як і звичайна російська дружина після того, як подряпала машину чоловіка. Aujourd'hui, l'économie de la Russie est presque KO, comme une femme russe qui a égratigné la voiture de son mari. До речі, побиття дружини в Росії цілком легальне. І взагалі це вважається розслаблюючою процедурою. Au fait, frapper sa femme est légal en Russie. C'est considéré comme un exercice de relaxation. Ну, тому і зрозуміло, що під час Муссоліні народився фашизм, під час Гітлеру нацизм, і при Путіні кретинизм. Путін ненавидить... Ой, дякую. Путін ненавидить кожного українця, особливо нашого президента, тому що Володимир Зеленський – це все, чим Путін не являється. Зеленський спілкується з громадянами, ходить у шпиталі до них, гуляє по вулиці, в місті, де йде війна. А Путін в цей час сидить під землею, в бункері. Можливо, він і справді дуже серйозно ставиться до соціальної дистанції. Poutine déteste notre président parce que Zelensky représente tout ce que Poutine n'est pas. Zelensky communique avec les citoyens, il visite des hôpitaux, il se promène dans la rue, alors que Poutine passe sa vie dans son bunker souterrain. Il ne plaisante vraiment pas avec la distanciation sociale. Взагалі, я думаю, що насправді він просто хоче бути поближче, щоб краще звикнути до пекла. Ou peut-être c'est juste pour s'habituer à l'enfer. До речі, дякуючи Путіну, у рейтингу найбільших в'язниць світу на перше місце вийшла вся Росія. Grâce à Poutine, aujourd'hui, à la tête du classement des plus grandes prisons du monde, on retrouve la Russie. І там мільйони ув'язнених. Це перша в'язниця, у якій є 241 ашан. Des millions de prisonniers. La première prison avec un accès à 241 Auchan. До речі, коли ви купуєте в компанії, які ще працюють в Росії, таких як Ашан, Леруа Мерлен, ви інвестуєте у російські бомби. І зовсім трошки в збільшення путінського стола. Et quand vous faites vos courses en France à Auchan ou Leroy Merlin, c'est un peu comme investir dans des bombes russes et dans l'agrandissement de la table de Poutine. І ви скажете: «Гей, Льоша, росіяни не такі вже й погані чуваки. Всього лише 86% з них підтримує геноцид». Vous allez me dire, Locha, les Russes ne sont pas si méchants, c'est vrai. Seulement 86% d'entre eux soutiennent le génocide. Я закликаю вас брати приклад Стану. От він, наприклад, бойкотує російські продукти. Він перестав платити за ікру і шлюх. Et Tano a raison, il a décidé de boycotter tous les produits russes. Il a arrêté le caviar et les putes. І так, зараз кожен українець намагається допомогти своїй країні. Я зараз не в окопі, я сиджу і пишу жарти, розповідаю їх і вам, тому що гумор – це найкраща зброя, щоб протистояти жахіттю війни. І зараз нам, як ніколи, потрібен гумор, доброта і толерантність. Mais pendant cette période difficile, je ne suis pas dans les tranchées, je suis assis chez moi à écrire des blagues. L'humour est une arme noble et pacifique pour affronter les horreurs de la guerre. On n'a jamais eu autant besoin de clairvoyance, d'amour et de tolérance. Але більш за все, нам потрібно, щоб
ви вислали нам протиповітряні комплекси, щоб ми повбивали цих сучих синів. Слава Україні! Mais surtout, envoyez-nous des systèmes de missiles antiaériens pour exploser ces fils de pute. Lyosha, mesdames et messieurs, Lyosha! Thank you. Дякую. Lyosha! Дякую, дякую вам. Bye, my friend! Bye. Дякую. Ничего.